Після майже 4 десятиліть мовчання культовий Ford Capri повернувся, і не просто в класичному вигляді, а в новому форматі, та вже прибуває до перших покупців. Це вже не просто спорткар, а купе-кросовер, який поєднує елегантність легенди та сучасні технології. Воскресіння Capri стало можливим завдяки партнерству з концерном Volkswagen, і тепер ця модель використовує платформу MEB, яка лежить в основі таких електромобілів, як Ford Explorer та багато моделей від Volkswagen. Новий Capri оснащений повністю електричною силовою установкою, яка не лише обіцяє відмінну динаміку, а й може похвалитися вражаючим запасом ходу до 627 км. Залежно від переваг, можна вибрати версії із заднім або повним приводом. Ford покладає великі надії на цю модель, особливо у світлі того, що виробництво на заводі в Кьольні скорочується, а продаж електричного Explorer не виправдав очікувань. Що ж приховує цей автомобіль і які особливості роблять його по-справжньому цікавим? Давайте розбиратися. Чи схожий новий Ford Capri на свого попередника? На перший погляд не зовсім, хоча дизайнери Ford постаралися передати дух оригінальної моделі через кілька відомих деталей. Новий Capri представлений як бачення того, яким міг бути цей автомобіль, якби його виробництво не припинялося і він еволюціонував з часом. Передня частина нового Capri відрізняється плавними лініями та м'якими вигинами, але чорна смуга між фарами та 4 світлодіодні елементи явно натхнені моделлю 80-х років. У оригінального Capri того часу були 4 круглі фари, розміщені в чорному прямокутнику з горизонтальними смужками решітки радіатора. Це виразне ретро-відлуння. Профіль автомобіля теж віддає данину оригіналу. Чорні передні стійки та бічні дзеркала створюють ефектний контраст із дахом кольору кузова. Форма бокового скла за задніми дверима співпадає з дизайном скла класичного Capri. Задня частина також несе ретро-нотки. Чорна смуга поєднує задні ліхтарі, створюючи сучасну інтерпретацію класичного стилю 4 окремих світлових елементів. Особливо ефектно це виглядає в яскравому фірмовому жовтому кольорі Vivid Yellow, який ідеально підкреслює лінії кузова. Однак при більш нейтральних кольорах, як то чорний, сірий або синій, такі деталі втрачають виразність. При цьому також доступні білий та червоний кольори забарвлення кузова. Новий Ford Capri створений на платформі від Volkswagen, що робить його розміри схожими на ID.4. Довжина автомобіля складає 4634 мм, ширина – 1872, висота – 1626, а колісна база – 2767 мм. Однак кліренс у Capri досить низький – всього від 135 до 138 мм, залежно від версії, що робить його більш схожим на седан із піднятим силуетом. Залежно від конфігурації споряджена маса автомобіля варіюється від 2098 до 2190 кг. Ford також заявляє, що радіус розвороту нового Capri із заднім приводом складає лише 9,7 метрів. Це робить його чудовим вибором для міських умов, особливо в Європі, де мобільність і компактність є такими важливими. Новий Capri пропонується у 3 варіантах силових установок та 2 комплектаціях. Базовий Capri, вартість якого в Європі починається від 44 тисяч євро, це задньопривідна одномоторна версія, яка видає 170 кінських сил та 310 ньютон, метр крутного моменту та з акумулятором на 52 кВт-години, яка повинна забезпечувати 393 км запасу ходу. Заряд такого акумулятора можна поповнити на зарядній станції потужністю 145 кВт з 10 до 80% за 25 хвилин. Базовий варіант здатний розігнатися до першої сотні за 8,7 секунд і досягати максимальної швидкості 160 км на годину. Задньопривідна версія, але вже з подовженим запасом ходу, матиме один електродвигун потужністю 283 кінські сили і крутним моментом 545 ньютон-метр. Розгін до першої сотні займає 6,4 секунди, а максимальна швидкість електрокара обмежена на позначці 180 км на годину. Така комплектація оснащена літій-іонним акумулятором з корисною енергоємністю 77 кВт-годин, що забезпечує запас ходу 627 км.
Коли заряд закінчується, потрібно близько 28 хвилин, щоб зарядити акумулятор із 10 до 80% на зарядній станції постійного струму потужністю 135 кВт. Такий варіант у базовій комплектації коштуватиме майже 51 тисячу євро. Двомоторний варіант Capri отримує додатковий передній двигун, перетворюючи його на потужну повнопривідну модель із загальною віддачею 340 кінських сил і 680 ньютон метр крутного моменту. Це дозволяє розганятися до 100 км на годину за 5,3 секунди, а максимальна швидкість досягає 180 км на годину. Повнопривідна версія також отримала збільшену батарею та покращену систему швидкої зарядки. Акумулятор на 79 кВт-годин можна зарядити з 10 до 80% за 26 хвилин при максимальній потужності зарядки 185 кВт, а повного заряду вистачає на 592 км шляху. Вартість повнопривідного Capri починається з позначки 55 тисяч євро. Усередині Capri напрочуд простойро і відразу впадає в око його незвичайне квадратне кермо. Це сміливе дизайнерське рішення гармонійно поєднується з ретро-деталлю, витонченою металевою спицею у нижній частині керма. Сенсорні елементи керування на кермі додають сучасності, дозволяючи легко керувати основними функціями автомобіля. Деякі елементи, такі як перемикачі фар, кнопки електросклопідйомників та поворотний селектор вибору приводу, перекочували сюди з моделей Volkswagen ID, але виглядають цілком органічно в новому оточенні. Такий коктейль з ретро та хай-тек створює особливу атмосферу в салоні Capri. Центральний сенсорний екран з діагоналлю 14,6 дюймів оснащений інформаційно-розважальною системою FortSync та оснащений голосовим керуванням. Він підтримує функцію «Підключена навігація» та бездротову інтеграцію з мобільними пристроями. Сенсорний екран можна нахиляти залежно від кута падіння сонця, щоб зменшити відблиски, і під ним знайдеться ще одне приховане місце для зберігання речей, хоча воно і не дуже велике. Тут можна сховати, наприклад, телефон чи гаманець. Центральна консоль має великий простір об'ємом 17 літрів, який можна легко переналаштувати для зберігання великих предметів, таких як ноутбук або сумка, а також два підстаканники, бездротова зарядна панель для 2 телефонів та 2 порти USB-C. Передні сидіння з підігрівом обтягнуті штучною шкірою та виконані у спортивному стилі, забезпечуючи максимальний комфорт для водія та пасажирів. Задні сидіння пропонують багато місця над головою та для ніг пасажирів, роблячи поїздки комфортними навіть на тривалій відстані. Другий ряд також пропонує 2 порти USB-C. Опціональний панорамний дах дозволяє наповнити салон сонячним світлом. Capri пропонує об'єм багажника до 572 літрів або 627 літрів, якщо завантажувати речі до самого даху, включаючи простір під підлогою. Однак під капотом місце зберігання не передбачено. З боків багажника розташовані зручні кошики для дрібних речей, а спинки задніх сидінь можна розділити та скласти. За даними Ford, максимальний об'єм багажника становить 1510 літрів зі складеним другим рядом сидінь. Безпеку водія та пасажирів забезпечують 12 ультразвукових датчиків, 5 камер та 3 радари. Системи допомоги водієві включають інтелектуальний адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go, асистент зміни смуги руху, функція утримання смуги руху, система розпізнавання дорожніх знаків, система оповіщення про рух у зустрічному напрямку, а система інформування про сліпі зони, система попередження про виїзд з дороги, система попередження про перехресний рух з функцією активного гальмування та система допомоги при зіткненні можуть допомогти запобігти або пом'якшити наслідки аварій на відкритій дорозі та у місті. Ford пропонує Capri у 2 комплектаціях – базова та преміум. Причому вже в базовій комплектації автомобіль досить добре оснащений. Це і 19-дюймові легкосплавні диски, і підігрів керма і передніх сидінь, масаж і електрорегулювання сидіння водія в 12 напрямках з пам'яттю, двозонний клімат-контроль, датчик дощу, а також камера заднього виду.
Capri Premium додатково пропонує 20-дюймові легкосплавні диски, але можна замовити і 21-дюймові, навколишнє освітлення салону, електропривод дверей багажника, преміум аудіосистему Bang & Olufsen з 10 динаміками та динамічні світлодіодні матричні фари з дальнім безбліковим світлом. Серед опцій – проекція на лобове скло, камери кругового огляду та паркувальний автопілот. При цьому комплектація преміум додає до базової ціни 3600 євро. Отже, яким вийшов новий Ford Capri? Це не просто повернення легенди, а сучасний погляд на те, яким би був сьогодні Capri. Перші екземпляри вже зійшли з конвеєра Ford у Кьольні. Близько 200 тисяч клієнтів створили свої версії Capri на офіційному сайті, і найпопулярнішим став яскравий колір Vivid Yellow, вибраний 24% користувачів. Більше половини покупців обрали комплектацію Capri Premium. Однак не все так безхмарно. Ціна нового Capri, особливо в преміальній комплектації, може відпугнути багатьох. З іншого боку, для європейського ринку ціна Capri виглядає цілком виправданою. Рівень оснащення, непоганий запас ходу 627 кілометрів і можливість доїхати від Кьольна до Лондона на одній зарядці роблять його цікавою пропозицією. Тим не менш, Ford Capri явно розрахований на тих, хто готовий платити за стиль, спадщину та технології, а не просто за черговий електрокросовер. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.